Маленькі лисі янголятка – так часто називають діток з онкогематології журналісти. Сьогодні, окрім Святого Миколая, до них із подарунками завітав і очільник області Василь Берташ. Серед презентів – м'які іграшки, а замість цукерок, бо такого задоволення хворим не можна – сухофрукти. Привіт, від Святого Миколая, що пронесли, бачиш, це такі, о, і подушечка, да? Що треба сказати? Тримай. Вже 3 роки ми на День Святого Миколая приїжджаємо, даруємо дарунки. Також, щоб вони в цей день отримали масу таких веселих емоцій. І хочеться дійсно, щоб ці дітки були здорові і в майбутньому в житті реалізували себе. Тут щодня вирує запекла боротьба за дитяче життя. 5 місяців у відділенні онкогематології бореться 14-річна Саша. У дівчини лейкоз, а ще тверда віра у добрих людей, які допомагають перемагати хворобу. І мрія – повернутися додому. Надіємось на краще, але ж бувають різні моменти, коли падаєш духом. І дуже приємно, коли є такі люди, які тебе підтримують тяжку хвилину. Має велике таке забезпечення в ліках, тому що ліки дійсно дуже дорогі. Багато людей допомагають. І довгі лікування. Я вже лікуюсь 5 місяців. І ще впереді багато блоків хімії і різних хіміотерапії. А це улюбленець усього відділення – дворічний Назарчик. У хлопчика немає ані мами, ані тата, зате є пухлина нирки, яку у 8 місяців виявили лікарі. Отож, хтось на Миколая просить іграшок, дехто солодощів, а комусь просто необхідний шанс на життя. І тато з мамою – як бонус для повного щастя. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин.